За данес є твойця наповідав хороскоп, ні оцветував четвертков автостоп. На тержниці є нашла ценнейше помаранче, па шопик за сусідо і нов шампун за пса. Купила си є некай леза се за серці, і здай розмішля, че би си побарвала ласи. Če naj kliče mamo od bivšega moža, pri sestri na obisku že dolgo ni bila. На поті хчі я жі давно ушла на інтерніт, на урата є обісіла напис не моти, де в часі гре помаші з ньо на сладолі. Začel z objemi in z dilemo, če zopet Ferdinando vara Oliviero, hitela porešiti perilo pred težjem in rože pred nevihto in